Вагон я продавала, трохи грошей я собі назбирала. На базарі лісапед я придбала, найкрутіша у селі баба стала. Лісапед, мой лісапед, двокольосний ранжировки, дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу, 2 мішки з буряками і лечу через село. Лісапедом, наче танком, я гасаю по селу аж до ночі. Зупинити лісапед ще не вмію, а на рамі кум сидить, ще регоче. Я йому кажу і злазь, а він не хоче. Лісапед, мой лісапед, двокольосний ранжировки, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу, 2 мішки з буряками і лечу через село. Лісапедом, наче танком, гасали по селу аж до ночі. Обнімає мене кум, ще не хоче. А яке кому діло ще й до того, що катаю по селу кума свого. Лісапед, мой лісапед, двокольосний ранжировки, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу, 2 мішки з буряками і лечу через село. Лісапедом, наче танком, як я з горба лісапед свій розогнала, а якась падлюка камінь там поклала. Ми зробили з кумом гарне сайто,